Маємо зараз на скайп зв'язку Микиту Потураєва, ще одного депутата від «Слуги народу». Вже зараз з паном Микитою, я думаю, будемо спілкуватися разом з усією студією. Можемо задавати питання один одному. Пане Микито, доброго вечора. Вітаємо вас у студії віртуально. Вітаємо вас у студії проєкту «Говорить Великий Львів». І перше запитання: отже, яка ситуація в вашій партії? Скільки зараз станом на сьогодні депутатів готові голосувати за закон про відкриття земельного ринку? Чи є більшість, чи ще не вистачає? Я думаю, що нам вистачить голосів в Раді. У нас є люди, які вагаються, їх не так багато. Я не робив би зараз передчасні прогнози, оскільки ми йдемо за регламентом, ми заслуховуємо всі поправки. Голова комітету, мій колега Микола Сольський, дає по всім поправкам, які тільки не повторюють одна одну, відповіді. Так що будемо дивитись вже за результатами. І це займе, як я вже сказав, щонайменше один пленарний тиждень, а можливо навіть і два. Так що ще у нас довгий шлях попереду. В нашій студії були якісь думки, ще коли була ваша представниця, ваша однопартійниця. Ігор Тальшевський, будь ласка. Добрий вечір. Насправді багато людей цікавить питання, думаю, і мене, чому спочатку не провести референдум, так? Не почути думку людей, щоб вони висловили. І, відповідно, Верховна Рада могла би на щось опиратися, так? Оскільки прекрасно розуміємо, що, перед все, народ повинен розпоряджатися цією землею, українською землею, так? І тоді не було б того, тих протистоянь, які є зараз. І у Львові є, і під Верховною Радою. Тоді все було б простіше. Чому не провели спочатку референдум? Я розумію, що зараз на сьогоднішній день немає закону про всеукраїнський референдум, він скасований Конституційним судом. Звичайно ж, треба прийняти новий закон про всеукраїнський референдум, а потім після того вже розглядати такі закони, до прикладу, як про ринок землі. По суті, це запитання, пане Микита, чому нема референдуму перед цим всім? Я просто чекаю закінчення аплодисментів. Дивіться, я вважаю, що референдум, взагалі питання про референдум, є питання, які поставили вороги реформи. Він є абсолютно політичною маніпуляцією, тому що у нас є 6 мільйонів 700 тисяч людей, які важко працювали, або їх нащадків, які важко працювали у радянських колгоспах і радгоспах, які володіють землею. Їм було надано право приватної власності без референдуму. Крапка. Це було зроблено у 1996 році. Земля була розпайована протягом 96-98 року. Референдум – це значить референдум про те, щоб пограбувати тих людей. Тобто забрати у них право власності. Такого взагалі, крім комуністичних диктатур, цивілізований світ не знав. І я сподіваюся, що ми не будемо повторювати знову радянських отаких, знаєте, антилюдських витівок. Пан Мельничук. За людей, у яких є власність, надана їм державою, вирішувати, чи мають вони її володіти, чи не мають. Я перепрошую, я, напевно, щось не до кінця розумію, від коли це референдуми загальнодержавні стали атрибутом комуністичної тоталітарної системи. Мені якось здається навпаки. Тотальна влада однієї партії є ознакою тоталітарної країни. І я допоможу відповісти на питання, яке представник «Слуги народу» пробує завуалювати. Чому не проводять референдум? Тому що абсолютно більшість тих, яких хочуть нібито захистити, прекрасно розуміють всі загрози і є категорично проти. І саме тому вони проводять референдум, тому що знають, який результат цього референдуму буде. І коли «Слуга народу» балотувались, їхні представники, коли Зеленський балотувався, вони ж не говорили нам про те, що ми зробимо величезний дерибан земель сільськогосподарського призначення, не спитаємо вас. Вони говорили навпаки. Товариство, а давайте взагалі не будемо завертати в папірці і скажемо, в чому є насправді проблема. Та кожна влада, по суті, добила сільське господарство в Україні. Український виробник, який працює в сільському господарстві, станом на зараз не може реалізуватися в нашій країні. І от це відкриття ринку землі можете обмежувати там в одні руки 10 чи 1 гектар, немає по суті значення. Його зараз скуплять величезні агрохолдинги через те, що сільське господарство було абсолютно вбите в нашій державі, і люди не мали можливості
реалізувати, бути господарями на власній землі. А додайте до цього прийнятий трудовий рабський кодекс, і ми отримуємо неопанщину. І от я зараз дивлюся на що відбувається в парламенті, я вам гарантую, якби була свобода в парламенті, вони би не проголосували оцей закон. А станом на зараз ми бачимо, що є частина депутатів, які вагаються, але я думаю, що оця зелена мономашина, на жаль, але має всі ознаки перемогти. Чому питання, пане Потураєво? Будуть величезні наслідки. Питання, чи є у вас совість? Я так розумів, що шановний пан представляє свободу. Ну, то правильно зрозумів. Мені не дивно чути такі думки. Тому що, ну, відомо, що праві завжди такі праві, що аж ліві. Тому мене не дивує, що в принципі я чую те саме, що казали би комуністи. Власне, те саме вони і казали, коли запроваджували мораторій, який запроваджувався з подачі Комуністичної партії України. Так що я тут не дивуюсь. Що стосується інших маніпуляцій про трудовий кодекс, який взагалі не прийнятий, ще не розглядався парламентом, не треба просто дурити людей. Добре? Що стосується дерибану, то як можна казати про дерибан, коли ми повертаємо людям просто право повної приватної власності? У них є ця земля. За соціологією, якою теж не треба маніпулювати, 70% українців, які володіють землею, не збираються її продавати. Вони просто хочуть отримувати більшу рентну платню, яка може бути встановлена лише ринком. Тому що зараз люди отримують копійки, і ви про це прекрасно знаєте. І не треба дурити знову людей. Що стосується концентрації, то 10 тисяч – це невелика концентрація з урахуванням того, що не все сільське господарство в Україні, я би сказав, ну, на такій західноукраїнській моделі. У вас дійсно більше невеликих фермерів. Що стосується Центральної України і Східної України, там не лише агрохолдинги, не треба теж дурити львів'ян. Там є такі, знаєте, великі середні господарства, як, наприклад, у моїй Дніпропетровщині, де немає великих агрохолдингів, але є потужні господарства, які, власне, так і працюють 5-10 тисяч гектар. Ми що, повинні їх зараз заборонити? Там працюють сотні людей, вони високодоходні. І не треба казати, що сільське господарство вбито. Якщо б воно було вбито, то Україна зараз не входила б в п'ятірку, а за іншими оцінками в трійку найбільших світових експортерів. І це зробили українські фермери разом з більш великими компаніями. Разом, підкреслюю. Тому що там десь 50 на 50 іде обробка. На орендній землі. На низькодоходних культурах, але високоврожайних. Тому що знаєте, що у нас зараз вирощується по більшою частиною? Ріпак, соняшник, кукурудза, зернові, соя. То майте совість ви, тому що це культури, які виснажують українську землю. Якби, шановний пан, хоча б раз бачив би поле вбите соняшником, який висаджували там більше, ніж 5 років, то ви би зараз таких, ну, не, я не хочу навіть, знаєте, казати те, що я думаю насправді. Таких речей би зараз не казав. Ми тоді не будемо переходити на особистості, говоримо по суті. В нашій студії є не лише політики, є представники наукового середовища, які також мають свої запитання до цього закону. Мар'ян Лозинський, доцент кафедри Львівського національного університету Івана Франка, ще не говорив нас сьогодні, але попередньо ми вже в цій студії також обговорювали і цю тему, зокрема. Доброго вечора, пане Микито. Ви дуже цікавий є політик. Я уважно слідкую. У мене запитання до вас такого змісту. Законопроект у другому читанні передбачає ще одну інституцію, яка має право на купівлю землі. Це банки. Скажіть, будь ласка, хто є ініціатором і як це зрозуміти з точки зору вашого бачення? І репліка. Ви згадали про 1996 рік. Ну, це, розумієте, коли вам дарують автомобіль і скажуть, говорять про те, що пального не буде 10 років в тій державі, де ви маєте користуватися автомобілем. Дякую. Давайте я почну з кінця. Я би не хотів зараз вдаватися до маніпуляцій і проводити паралелі з квартирами, які всі ми отримали від держави. Всі ми, або наші батьки, або наші там діди.
Значить, це ну неправильна паралель. Я був би просто маніпулятором, якби я зараз вживав той приклад. Що стосується банків, ну якщо ви уважно читали закон, то ви знаєте прекрасно, що банки не мають права на купівлю землі. Банки можуть лише приймати її у заставу. Лише приймати її у заставу. І як же ми можемо взагалі говорити про розвиток українського сільського господарства, якщо наші фермери і компанії не зможуть брати кредити, виставляючи в якості застави землі? Звичайно, ризик того, що людина значить, у заставу землю віддала банку і потім не розрахувалася, і земля перейшла до банку, він насправді невеликий, тому що українські сільгоспвиробники, вони дуже вправні і ефективні. Але навіть в такому випадку, прикрому, банк не може володіти цією землею. Він протягом 2 років має виставити її на продаж через Прозоро. А якщо не виставить, то вона буде конфіскована, а банк отримує величезні штрафи. Ось що написано в законі. Що ж, будемо дякувати. З нами на зв'язку був Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу». Пане Любомир, ну якщо ви маєте ще репліку, бо до вас зверталися, я думаю, що ми Питання, для чого ви Зеленського назвали маніпулятором? Тому що ви сказали, що не хочете вдаватися в порівняння до квартир, які не могли приватизувати, а потім змогли приватизувати люди. Але ж саме ця теза була тезою президента і очільника вашої партії, пана Зеленського. Для чого ви його назвали маніпулятором? Але коротко, пане Микита. Я вам бажаю щастя. І дивіться, я вам бажаю все ж таки користуватися більш коректною риторикою. Тому що вашій партії от такі штуки, які ви зараз відколювали, не допоможуть збільшити рейтинг. Це моя вам порада як політолога, досвідченого і успішного. Ви вже радили там одним в Трускавці, щось не помогло. Тому дякую, обійдемося без ваших порад.